Мої вітання, друзі. Не знаю, як я в'язався в цю авантюру, але я таки в'язався і я їду. Сьогодні 21 березня, холодно, зараз 6 градусів, їду я в гори з одним мотоклубом з іншого міста. І там дають 0 градусів -1. Їдемо ми з наметами на 2 дні. Не знаю, це для мене буде перший такий досвід. І побачимо, що і як. Але це, напевно, вже мотоцикл після зими. Треба їхати та тусити. Все, сьогодні субота, завтра неділя. Повертаємося. Ще одне. Завтра дають дощ. Ось така от фігня. Ну, ладно. Пригоди на то і є пригоди. Добре? Поїхали. Вирішаю я на зустріч. До місця зустрічі 60 кілометрів. Так як ця мотогрупа з іншої сторони мого міста, Сардинії. І мені було трошечки незручно туди їхати, бо вийшло туди їхати 80 кілометрів і потім з ними. Тобто було великий гак давати, та ще й та рано вставати та виїжджати, а холодно, і нафіг, ліпше поспати. І так, то ми зустрічаємося десь там зверху, в одному місці Віламар, о 10. Я трошки зарано їду, але їдемо повільно. Блін, і правда холодно. Чи може підкладку? Я взяв підкладку підстігнути на куртку. Але якщо буду їхати так 80-90, то може нормально, бо потім буде тепліше після обіду. Але на завтра дали -1 вночі. Потім підійметься до плюс 12-13 в тому місці, там в горах. Вже завтра треба буде вдягатися. І ще й цілий тиждень не давало дощ. Сьогодні подивився, все, вже завтра в день дощ. Буду добувати досвід. Подорож, пригоди вони і є на то пригоди. Бо потім, як буде літо, вже буде жарко. Зараз користуємося нагодою, весною, березнем, ще холодом. Так як після тривалої перерви трохи переживав, вчора ввечері ще думав їхати, може не їхати, бо вже застоявся. А зараз сів за кермо, їду, бляха, такий настрій. Блін, нарешті, офігеть, я вже забув, коли я виїжджав там по місту 2 рази зимою. І в жовтні, півроку назад виїжджав, коли їхав навколо Сардинії. Блін, а зараз так, тим більш такий тріп. До речі, маршрут складає десь 400-500 кілометрів. Сьогодні десь 200-250, аж в нору до центра, туди на Брунку Спіну будемо заїжджати. І потім ставимо кемпінг, до речі, нелегально, бо не можна ставити намети просто так, де хочеш. Десь у лісі, я не знаю, там ті організатори, вони всі організовували і побачимо, як воно буде. До речі, нас їде десь, не 10, а 10 людей. Не знаю, скільки мотоциклів, 10 людей в групі, так побачив. І завтра вже будемо спускатися по тій стороні, там біля Пасу села, на 125-та дорога. Хто бачив мій канал, то я вже там проїжджав. Але цього року будемо бачити, як вона весною, бо у нас дощі пройшли, все зеленіє, то буде файно. Добре, їдемо далі. Під'їжджаємо десь тут, окей, біля цієї піцерії бар. То не вони. Добре, чекаємо. І ще, я замерз. Коротше, я вдіваю підкладку, ну і нафіг.
Стрілися, зараз прямуємо в гори. Як без нього. 1250 Adventure. Ну, в основному все BMW. Ні, Suzuki. GS, Suzuki GS. Всіх нас 12, троє виїжджають, 9 лишається. Поки що їдемо нормально, я переживав, що будуть гнати, там летіти нормально. 90, крейсерська скорість, швидкість. Бо є такі деякі групи, що там літять. Ну, ще, в принципі, до поворотів не доїхали, але бачу, що всі люди такі серйозні, моїх років десь, хто старше, хто молодше. І, ну, в общем, нормальні люди. О, тут під'їжджаємо до гір, відразу похолодало. Я вже в цьому місці не був на Сардинії. Це вже для мене нове. До речі, за кемпінг і намети, що маємо ставити, то мені хлопці розказали, організатор подзвонив в лісництво і взяв авторизацію, що ми можемо там стати біля столиків, біля тої барбекю, коротше, в парку відпочинку, так, в лісу. І поставити намети. Там є і туалети, і душі є, якщо що, ну, типа, як на кемп. Так що ніякого закону ми не порушаємо. Нагадаю, з 2017 року заборонено ставити намети, де тобі захочеться. На Сардинії, не знаю, як в Італії. На Сардинії не можна. Так що все легально. Їдемо далі. Така якась дорога мене аж посунуло задок. Ніби нормально, а вон летять камінчики маленькі з-під колеса, видно. І вона так чи не розбита ніби, але на поворотах типа, вже треба бути дуже обережно їхати, бо по колії йти, тому що там і там щебінь ця маленька, бляха. Я так поворачував, добре, що на маленькій швидкості. То мене трохи так понесло, бляха. Я так їду по курвах цих, по поворотах, розслабився, ага, блін. Ти на моцику, нехер розслаблятися, їдь і дивись на дорогу. О, які сосни приїхали. А що, це просто так? Для обіду ще дуже рано. За 10:12. Так, туди в'їжджати не можна. Ну це все по-італійськи. А як же? Ми ж в Італії. О, тут класно було б намети поставити. Офігеть, все є. Вже обід. Вже обід. Ну так, якщо буде вечеря о 6-7, то зараз вже можна їсти. Недорозуміння вийшло. Хто взяв паніно, типу бутерброди їсти, хто не взяв, домовилися в чаті, що заїдемо купимо, ну я взяв з собою. І тут вийшло, що половина немає, половина має, то їдемо десь купляти в магазин. Та ще й раненько, що ж тут 12 ще їсти. Їдемо далі.
Містечко класне, але ще рано їсти і де у кого нема. Так, куди? Як добре їхати ззаді? Посередині я їду. Не треба нічого рішати, вирішувати. Їдьте і все. О, там навіть якийсь перевал. Їдемо далі. Аріцу, типове містечко Сардинії в горах. Щось ставали, спитали у місцевих, де супермаркет, щоб бутерброди купити, паніну. Як добре, що я взяв з собою його. О, як і тут може бути трафік, пробка. Як тут люди живуть? От я задаюсь цим питанням давно вже. Нема нічого в горах. Що вони тут роблять? Звідки гроші? І лише все є. О, супермаркет. Місто на горі. І нічого немає. І ліс такий собі, що маленький, не що хтось щось вирощує чи що, як вони живуть, з чогось. Баранів пасуть, вівці. Ну теж тут кожен не буде вівці пасти. Їдемо далі шукати. Все, всі купили, скупилися. Їдемо шукати місце для обіду. Інформація у місцевих, де поїсти. Що тут? Такий ось парк знайшли. Будемо тут ставати, хавати. Non lo è ancora misterioso.
Тепер до міста в горах, там де ми їдемо, там де поруч є цей ліс, де ми будемо ночувати. 62 кілометри. Годину 20 їхати. Все по таким поворотам. Цікавим краєвидом. Потім з того міста ще 12 кілометрів до міста зупинки. Так як я зрозумів, зараз година, ну да, приїдемо десь там 4-5. Поки розложимо намети, у 6:30, десь у 7 вже темніє, тож треба встигнути поставити намети, розполягатися. Їдемо далі. Ця дорога вроді нормальна, така, немає такого щебня, як то раніше було. Не носить. Трошки втратили час, бо двоє у нас загубилися, десь ззаді поїхали прямо. Ну зараз все, всі зібралися, 3 поїхали додому, нас 9 лишилося. Їдемо далі. Ось така панорама, красива. Річка. – 54 кілометри. Насолоджуємося краєвидами. Містечко. Так само. Одна дорога. Це головна, і потім розходяться вверх-вниз. Люди живуть, бляха, і багато, навіть багатоповерхівки. Ну, так як для Італії, 4-5 поверхів. Прикольно, але ж тут, і там уже все, там долина. Як гарно. Фоні. Це містечко біля Брунку Спіну, саме високої гори, куди можна доїхати. На мотоциклі, машина. Там в мене відео є, хлопці приїжджали з Німеччини, де ми підіймалися. То вроді би зараз так само туди їдемо. І до того міста 26 кілометрів. Блін, такі курви в мене аж руки вже болять. Тут же позаздриш, у кого автомат на мотоциклі. То друга, третя, бляха, вже пальці болять. Але гарно. Я, звичайно, очікував, що буде якась зелено, а тут осінь, блін. Такі дерева, без листів. Ну, нічого, зараз поїдемо в ліс, подивимося, що там. Сподіваюся, що буде гарніше. О, бачите, до речі, класно в групі їхати, отут була небезпека.
Один спереді їде з гарнітурою, другий посередині, третій ззаді. Бо не всі змогли підключитися. Отак, бачиш. Раз, небезпека, пісочок, офігеть. Отак би їхав би, посунувся б тут. Такий от плюсик їхати в організованій групі. До речі, всі, ну я вже казав, напевно, всі хлопці вже по 50 років плюс-мінус. Всі серйозні, ніхто на деби не встає, ніхто не жене. Все нормально. О, підіймаємося. Так, підіймаємося ми туди, на Бронкоспіну, на гору. Бронкоспіна! Гарна панорама зараз буде. Це ми під горою Бронкоспіну. Має бути, а як буде. Ну але клас. Але супер, блін. Дивіться, яка красота. Блін, камери низенько стоять, такого не побачиш прям. Тут взимку навіть є сніг на Сардинії. Це єдине місце, де високе, де є сніг. Як єдине, є багато таких, що на горах, але тут взагалі то випадає, він лежить всю зиму. Так що Сардинія не тільки море, ще й гори, ще й навіть сніг буває. А вон, сніг лежить. Офігеть! Березень, сніг лежить. Клас. Я сподіваюся, ми не туди їдемо ночувати. Офігенно. Я цього року ще сніга не бачу. Ще. Вже не побачу. Трошки автостради. Вон ми їхали от по той дорозі, що там ззаді було видно сніг. Трошки чуть не впав, бляха, там було видно на відео. Чи какашки, ці какахи коров'ячі, чи що, наїхав і так сраку понесло, блін. Добре, що потихесенько їхав, то зачепився відразу. Я ще на старій гумі їду. Думаю, докатаю ту 1000 чи скільки там їй лишилося, потім поміняю. Ага, треба було вже нову ставити міняти. Це ж завжди жаба давить. Ні. Треба доїздити, блін, до кінця, щоб вона лиса була. Ну, тобто, воно не так, там ще 1000-1500 ще можна буде їхати до тої відмітки. Сотні кілометрів пройшов сьогодні. Так що десь справді буде. Сьогодні ще кілометрів 50, завтра так само десь 200, 250, так, буде 500 кілометрів тріп. Завтра ще буде повільніше, бо дали все-таки дощ. Все ж таки буде ляпати бляха. Ну ладно.
Дощовик є, та просто що настрій не дуже в дощ їхати на моцику. Ще одне містечко. Так, що це за містечко? Навігатор стане. Так це і воно є, де ми їхали. Оргосоно. Или Оргосоно, ні, Оргосоно. Знову чекаємо. У нас один загубився знову і зараз поїхав наздоганяти наш голова. Чекаємо. Зараз нам лишилося 15 хвилин, 12 кілометрів вже до місця кемпінгу. Але сонце вже сідає. Класно, біля озера ми ще не їхали, але гарне озеро і сніг на горах. Для Сардинії це взагалі чудо. Поросятка бігають. Корови. Це за кожним поворотом корови пасуться. І тільки що вони на дорозі були. Тут не треба так гнати. Під'їжджаємо нарешті. І, блін, холодно. Зараз 5:30 і вже холодно. Відчувається таке повітря холодне. Я не знаю, як ми будемо ночувати. Дали -1 вночі. Десь тут маємо намети ставити. Чи мотоцикли тут будуть стояти, ми там намети будемо ставити. А вон столики. Да, трошки незручно. Точно так і буде. Моцики тут. І все треба тягати туди до намету. Йо-моє. Ну що ж. Зато легально. Зараз кажуть, що. È andato a recuperare uno che si è perso, speriamo non si sia perso anche lui. Siamo con Marcio, cioè Salvatore. No, portate avanti, cos'è ma iniziamo a passare. Appena noi bevrino. Владимир Piacere. Siamo venuti così iniziamo a vedere dove sistemarci, che Marcio è andato a recuperare il nostro disperso. Капець, такі доброзичливі люди, ці лісники. То ми приїхали зараз сюди, все, приїхали. Вони такі, так, ставте там намети зараз, але перед тим ходімо туди, до них в цю хатинку. Там камін, запалений камін, коротше, так тепленько, класно. Вони місцеві самогоночки, там, ну, коротше, ці Каруба, там, Філдіферо, Аквавіте поставили, але попросили не знімати їх, то я не знімав знутрі. І зараз, коротше, їдемо і там ось ставимо десь моцики там внизу і намети внизу. Коротше, там вон туалет, барбекю, столики. І будемо тут. Ну, здається, що тепло, затишно. Будемо сподіватися, що не буде так морозу. Так, їдемо вниз. О, блін, самогоночка дала вже в голову. Цілий день з одним паніном. Та, взагалі класно, супер. Чітко. Там з'їжджаємо вниз. Так, ще впасти тут.
Все, ставимо намети тут. Я тут поставлю моцик рядом, поруч, бо там не хочу знімати. Нормально, тут, туди, вихід туди. Все, чики-пуки, моцик поруч. Клас, все як я хотів. Сподіваємося, що не замерзнемо. Це в мене перший досвід. Перший досвід в такому місці при такій погоді. Ma qualcuno ha preso la bottiglia di quelli che sono andati a prendere il caffè, qualcuno ha preso la bottiglia. Що, ми полягаємося. Зараз вже всі намети поставили. Такий ось у нас табір. Заїжджали, купляли м'яско. Тут горить багаття. Тут у нас туалет є, все акуратненько. Там ще є дрова, якщо що, то можемо. Тут ще 2 роки можемо бути. Тут ми вже за столики йдемо, ставимо всю нашу вечерю. Зараз пожаримо м'яско. Є водичка, усе гарнесенько. Тут ми будемо No, per non sbattere, gli ho messo un canovaccio per non fare il din don. Non è acqua. Коротше, все, напевно, до завтра. Sugonte appartiene solo a me. Sugonte su parole esaurita, continua tu sabi, anche su Margherita. Це в мене перший раз так. На дворі 0 градусів. Посиділи біля багаття, нагрілися, трохи випили. Воно не відчувається, вина трошки такого. Але бляха, в наметі холодно. Все, лягаємо спати. Добраніч. Доброго ранку. Майже 7 година. Ночі було холодно. Як сказати, так що на грані. Ну, але холодно. Так що така моя перша ніч при 0 градусів. Зараз, напевно, десь плюс. Нема такого. Нема мінуса, як ми чекали. І в наметі було 7 градусів. Зараз, там може і тут так само. Намет не дуже гріє. Коротше, збираємося. І снідаємо, вирушаємо вже вниз по 125-й дорозі. Їдемо далі. Так, холодно і 1,8 тиск у колесах. Треба, напевно, підкачати. Ранковий
краєвиди. Дощ не пішов. Це я переживав найбільш за це, щоб скручувати намет, збиратися по дощу. Дали дощ, але після обіду. Після обіду ми вже будемо далеко звідси. І напевно обминемо його. Ну, я сподіваюся. Все, їдемо в сторону моря. З гір до моря. Їдемо далі. Яка натуральна природа. Корови, коні і свині. Тож, ще раз повторююсь, хто на Сардинії їде, дуже обережний по таким дорогам. Вон, коні, що йому коштує вийти на дорогу. Ще про італійців, про сардів. Ми під'їхали сюди в це містечко, що біля цього лісу. Вийшли з бару двоє. Кажуть, то ви в лісі були сьогодні, ночували? Так. Заходьте, ми вам кофе запропонуємо. Нас всіх пригощали кавою. Такі от чудеса. Їдемо далі. Я в шоці, я взагалі в шоці від цих людей в нору. Вони рахуються на континенті, в Італії, то їх так побоюються, як мафію, типу сардинську. Це настоящі пурі, що як теревень. Справжні сардинці, такі з центра Сардинії. Не хочу образити інших, то всі сарди. Але вони такі доброзичливі, гостеприємні, що капець, я ж кажу, ви там були в горах, вони ночували. Так, ходіть, запрошую на каву. Офігеть! Вчора так само до тих лісників підійшли, вони давай сюди, заходьте, давай цю їхню самогонку, лікери всякі виставляти, пригощати. Та ми кажемо, треба намети ставити, бо вже зараз темно буде. Ні, давай, капець, клас. І дрова дали, все дали, офігенно. Я ж кажу, то я в шоці. Я знав про це, але не бачив на свої очі. Якесь цікаве місце, Сордженте, типа джерело Сука Лагони. Зараз подивимось, що тут. Відзначна пам'ятка. Тут треба йти. Йдемо подивимось. Кажуть, хлопці, дуже класно в каньйоні. Таке озеро. Гарне. Ho fatto un trekking, siamo arrivati qui, siamo ritornati lo stesso. Questo che sul Garropo c'è una zona qua che si chiama Saggiuntura,
si è aggiunto, non so se questo disturbo, si è aggiunto praticamente, cioè, dove inizia il canyon di Goropo. Sì. І бляха, і дерева. Включив, така панорама була. І зараз дерева. Все, спускаємось вниз. 200 кілометрів до Кальярі. Що, ми зупинилися пообідати, і вже у нас дощ настиг, дорога мокра, зараз вдягаємо дощовики та виїжджаємо вже додому, не буду вже знімати, щоб камеру було з медіамодом, щоб не мочити. Все, так і закінчується моя подорож з мотоклубом Карбонія. До наступних зустрічей. Llega algún día, la sangre estalla y caíste en cornisas y el cuerpo tibio no te deja pensar. Si te gustó no niegues con risas, no hay verdad más grande que diga que a buena racha después a remar. Si te quedas, no vengas con listas, ni con medidas que corten las risas. Este conteo se va a terminar. La melodía que suena enseguida es el latido que ponen los días y tus canciones se cubren de mar. Si te vas, no vuelvas con prisa, ni con medidas que corten las brisas. Este goteo se va a terminar.